Вівторок, 21 листопада. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. І спочатку коротко основні теми випуску. Учасників Революції Гідності вшанували в Миколаєві. Жителі міста та області зібрались біля пам'ятника Героям Небесної Сотні. Я була особисто учасником Майдану з 13-го року. І якраз цей день раніше ми виходили на Миколаївський Майдан. Співробітники Служби безпеки України спільно з Генеральною прокуратурою викрили на хабарі керівника Державного агентства рибного господарства Миколаївській області. Чиновник організував протиправний корупційний механізм, за яким примушував своїх підлеглих ставити місцевих підприємців рибалок. Дві операції, імпланти у хребцях та ортопедичні корсети. Юний миколаєвець Максим потребує допомоги у боротьбі з рідкісною пухлиною. Я не падав духом. Страшно було те, що операція, ну це ж не кінець світу. Благодійна виставка Олександри Березовенко відбулась в холі сесійної зали Миколаївської обласної ради. Куди підуть кошти? Далі у випуску. Я поставила спеціально занижені ціни. Я прекрасно знаю цінову політику, але мені хотілося, щоб як можна більше людей поучаствували в цій акції. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. Сьогодні, 21 листопада, Україна відзначає День гідності та свободи. 4 роки тому українці показали свою єдність у боротьбі із системою за незалежність народу. Про події 2013-го далі. Протест протидіючої влади на Миколаївщині, як і в більшості областей півдня та сходу України, був складніший і небезпечніший для учасників, ніж в інших регіонах. Але в моменти, коли не можна було терпіти знущань режиму, саме національні демократи демонстрували непохитну волю для досягнення мети. Так було 2013-го, так було і 2004-го. Хоча серед тих, хто називав себе членом помаранчевої команди, вистачало й перевертнів. Яскравий приклад на Миколаївщині – Антон Половенко. Ось він в листопаді 2004 року. А ось що він говорив навесні 2014-го. Миколаїв був, є і буде русським городом. Здесь завжди люди розмовляли по-русски. Між цими датами він став депутатом Миколаївської міської ради від партії «Реформи і порядок», швидко перейшов до фракції КПУ, за пару років був звинувачений і згодом засуджений за хабар, а події початку 2014 року він зустрів у якості керівника обласної організації партії «Руське єдінство». На перший Майдан 2013 року миколаївці вийшли 22 листопада і збирались щодня. Проти них влаштовували дрібні провокації, застосовувалися тітушки, водночас нагніталась істерія. Особливо запам'ятався миколаївцям виступ наприкінці січня 2014 року голови обласної ради Ігоря Дятлова. В нашу область возять групи различних людей із других городов, цель которых – уничтожить стабільність в нашому городі, захватить адміністративні здания, запугать наших людей. Именно так во время Великой Отечественной войны делали нацисты. У 20-х числах лютого, після втечі Віктора Януковича, його однопартійці, котрі не виїхали за кордон, масово відмовлялися від влади та від партії, яка ще зовсім недавно виглядала незламним монолітом. Бандити в тюрми! Але протистояння на цьому не закінчилось. Буквально за тиждень після повалення пам'ятника Леніну та передачі обласної влади представникам вчорашньої опозиції на центральній площі Миколаєва збирається кількатисячний мітинг під російськими прапорами. Саме тоді був відзнятий виступ вищезгаданого Антона Половенка. А виступ цієї особи заслуговує на особливу увагу. Я є представником Союзу козаків Росії. Росія з вами. Росія вас не оставила. Ще більше місяця після цієї дати в центрі Миколаєва стояв табір захисників «Руського міра». Мітингували, проводили референдуми, обирали так званих «народних мерів», грали у футбол на території меморіалу героям-ольшанцям, визволителям міста. І невідомо, скільки б вони ще тут простояли, якби 7 квітня разом з гостями, які наполегливо називали обласну раду «Думою», не здійснили кілька спроб захопити будівлю обласної держадміністрації та облради. Поруч з міліцією їм протистояли майданівці. І саме цього вечора антимайдану поставили ультиматум – піти з площі.
Вони цього не зробили і їм допомогли. Так, були поранені з обох боків. Але після цього прихильникам країни-агресора в Миколаєві вже не було за що зачепитися. Жителі міста Корабелів підтвердили, що вони громадяни України. Ось така була історія Миколаївського майдану. Тим часом учасників Революції Гідності вшанували сьогодні зранку в Миколаєві. Жителі міста та області зібрались біля пам'ятника героям Небесної Сотні. Сьогоднішній день об'єднав на Майдані біля пам'ятника людей різних професій, різних поколінь. Говорять, що прийшли сюди з єдиною метою. Ветерани заводу «Заря» прийшли сюди віддати должне ребятам погибшим за нашу Україну, за нашу світлу життя. Ми прийшли з дітьми дитячої спортивно-юношеської форми школи Комунаровець, КДСШ Комунаровець. Бачите, ці всі флаги – це від нашої спортивної школи, тому що ми прийшли почтити пам'ять героїв, які погибли, ну, як початок перша жертва була в цей день на Майдані. Люди, які хотіли побудувати нову Україну, ми теж хотімо побудувати, тому ми не напросто тут знаходимося. Побудувати нову проєвропейську державу мріяли учасники Революції Гідності 4 роки тому. Їх підтримали і в регіонах. Я була особисто учасником Майдану з 13-го року. І якраз цей день раніше ми виходили на Миколаївський майдан. Ну, саме головне – це перебороти свій страх і вийти. Тому що тоді ми виходили без будь-яких партійних лозунгів. Кожен виходив по своїй вірі. Я думаю, що у кожного з нас нема нікого, кого би оминули ці події, які відбулися на Майдані, ті події, які відбулися після Майдану, і ті події, які відбуваються зараз у нас в державі і в регіоні. Це стосується кожного. За загиблими євромайданівцями, за військовими та добровольцями, які загинули на сході нашої держави, митрополит Миколаївський і Богоявленський Володимир відслужив молебень. Хвилина мовчання. На сходи пам'ятника героям Небесної Сотні лягають квіти. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В перший день десантно-штурмових військ в Україні святкують саме сьогодні, 21 листопада. Зі святом військовослужбовців привітав президент України Петро Порошенко. Відтепер високомобільні десантні війська в Україні офіційно перейменовано в десантні штурмові війська. А 21 листопада, в День гідності та свободи, українські десантники відзначатимуть і професійне свято – День десантно-штурмових військ Збройних сил України. Крім того, на Михайлівській площі у Києві за участі зведеного підрозділу українських десантників відбулось урочисте прийняття присяги українського десантника, під час якої наші захисники отримали берети нового зразка. Від сьогодні моїм рішенням, кольором українського десанту стає темно-бордовий. Це колір крові десантників, пролитих в боях за Україну. Бордові берети для ідентифікації своїх десантників використовує 59 країн світу, 19 з яких – це країни-члени НАТО. Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко зазначив, що за мужність і героїзм, виявлені в боях з російськими окупантами, 2557 воїнів-десантників удостоєні державних нагород. 496 десантників загинули в запеклих боях. Їх пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Там ворог не припиняє агресії. Минулої доби ускладнилась ситуація на Приазов'ї. Про це повідомляють у прес-центрі штабу АТО. Вдень супротивник неодноразово вів вогонь з мінометів різних типів та піхотного озброєння по оборонцях Водяного, Павлополя та Чермалика. Із настанням сутінок противник обстріляв із міномету калібру 120 мм захисників Талаківки. Також із мінометів 82-го калібру та гранатометів обстріляно підступи до Авдіївки та Новотроїцького. На Луганському напрямку проросійські незаконні збройні формування з гранатометів вели вогонь у районі Новгородського, а з озброєння БМП біля Луганського, з великокаліберних кулеметів неподалік Новозванівки та Новоолександрівки. Загалом за минулу добу окупанти 17 разів порушували перемир'я.
Гострою залишається і ситуація поблизу Кримського і Гранітного, де бойовики знехтували мінськими домовленостями. Бойовики застосували проти нас 120-ті міномети. Ну, розрив тут видно. Це один із розривів 120-го міномета калібра 120 мм. Їх було випущено біля 20. На передовій нашим військовим необхідно постійно бути насторожі, адже вороги намагаються наблизитись до українських позицій. Вони мають можливість рухатись по балці, підходять 100-150, 200-250 метрів. Цієї ночі була помічена група в районі десь 350-400 метрів. Українські військові протягом доби 10 разів відводили загрозу вогнем у відповідь. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом українські захисники поблизу Водяного пройшли вакцинацію від гострої респіраторної вірусної інфекції. Про стан медичного забезпечення військовослужбовців на передовій розкажуть наші колеги з ТРК «Бриз». Для стримання епідемічного процесу та недопущення зниження боєздатності військових підрозділів застосування вакцин розпочалось за 3 тижні до очікуваного початку підйому захворюваності в Україні на грип, який зазвичай припадає на середину січня. Щеплення відбувалося за згодою військовослужбовців і у першу чергу проводилися у військових частинах та підрозділах, які виконують завдання в районі антитерористичної операції. Тож за потреби кожен боєць може отримати медичну допомогу в обладнаному поблизу позицій санітарному пункті, який одночасно здатен прийняти на лікування 6 хворих. Бойці обращаються дуже часто, у кого зубна боль, головна боль. И сезонные заболевания, особенно сейчас ОРЗ. Но исключая одного бойца, которого мы изолируем, остальные остаются в строю. С медикаментами у нас все в порядке. Получили мы противогриппозные. Поэтому медпункт наш довольно хорошо оснащен и все у нас есть. Вакцинацію у зоні проведення АТО забезпечували спеціалізовані мобільні групи 61-го військового мобільного госпіталю військово-медичного клінічного центру Південного регіону, що дислокується у місті Маріуполь. Зараз в Україні пользуються 4 вакцинами. Ми отримали одну із лучших. І хочу сказати, що вакцинація необхідна і вакцинували проти вірусу грипу. Загалом оперативна обстановка на позиціях останнім часом дещо покращилась. Проте обстріли з гранатометів та стрілецької зброї продовжуються як вдень, так і вночі. Важке озброєння бойовиків крайній раз працювало по цих позиціях 10 листопада. Тоді зазнав осколкового поранення один український захисник. Постійно тримають напрузі, постійно пробують, провокують якось виманити на відповідь, щоб, якщо дамо відповідь, застосувати щось сильніше і більше. Типу 120-ї артилерії, 82-ї. На цьому тижні 2 випадки було обстрілів з мінометів. Це було 120-й калібр, було 5 приходів по населеному пункту Водяни. І 82-й міномет, порядка 10 приходів, так само було в напрямку населеного пункту Водяне. Та незважаючи на все, настрій у наших захисників піднесений, каже Олександр Назарійчук. Настрій хороший. Тут подивитися на обличчя наших хлопців на місці би ворожих воїнів стало би страшно, оскільки ніхто не збирається залишати наші позиції, ніхто не збирається відходити. Думаємо, перемога не за горами, тому настрій піднесений, ну і готові стояти, скільки потрібно. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Співробітники Служби безпеки України спільно з Генеральною прокуратурою викрили на хабарі керівника Державного агентства рибного господарства Миколаївської області. Про це йдеться на офіційному сайті Служби безпеки України. Співробітники спецслужби затримали чиновника у робочому кабінеті під час отримання від одного з підлеглих 10 тисяч гривень, другої частини із отриманих ним 20 тисяч. Чиновник організував протиправний корупційний механізм, за яким примушував своїх підлеглих ставити місцевих підприємців рибалок у такій ситуації, коли ті вимушені були сплачувати через інспекторів на щомісячній основі хабарі начальнику агентства. В свою чергу на офіційному сайті Держрибагентства також відреагували на затримання. Позиція Держрибагентства щодо корупції та хабарництва чітка і принципова. Корупція неприйнятна. Всіх хабарників та порушників буде звільнено з органів рибоохорони. Відомство зі свого боку максимально сприятиме проведенню об'єктивного слідства.
Щодо керівника Миколаєва рибоохорони, його буде відсторонено від виконання обов'язків до встановлення усіх фактів справи. Ми сподіваємося на об'єктивне розслідування правоохоронними органами. Зі свого боку, Держрибагентство розпочне ряд додаткових перевірок та службових розслідувань на Миколаївщині. Відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Нині вирішується питання щодо оголошення затриманому про підозру в скоєнні злочину та обрання запобіжного заходу. І сьогодні зранку в міській раді презентували стратегію сталого розвитку парку «Перемога», яким буде оновлене місце відпочинку для миколаївців, дізнавалися наші кореспонденти. Парк «Перемога» перейшов на баланс міста у 2016-му. У лютому 2017-го у комунальній установі Агенції розвитку Миколаєва почали працювати над стратегією покращення місця відпочинку. Одним з пріоритетних напрямків визначили розвиток території та збільшення кількості відвідувачів. Основные проблемы связаны с посещением, связаны с некоторыми территориями, которые труднопроходимые, труднопросматриваемые, небезопасные. Мы знаем, что парк не освещен на данный момент в полной мере. Серед запропонованих проєктів найближчим до втілення у життя є траса здоров'я. Першим етапом стане облаштування у парку велодоріжки протяжністю 8 кілометрів. Я надіюсь, що ця траса здоров'я буде всього лише першою ниткою, яка зв'яже потім весь город. Я надеюсь, что эта трасса здоровья станет толчком и в дальнейшем ее будут дальше расстраивать, потому что есть идея связать ее через понтонный мост с центром города, есть идея провести ее из центра города к сердцу города, есть идея из сердца города провести парк Петровского. Також у парку планують зробити інтерактивну карту зелених насаджень, пішохідний міст через проспект Героїв України та облаштувати набережну. Чим швидше ми це почнемо робити, тим швидше парк стане популярніше, тим швидше туди почнуть ходити люди і стане, я думаю, що парк буде вже жити своєю життю. Загалом у 2018 році на розвиток парку планують витратити 21 мільйон гривень, з них 6,5 на проєкт «Траса здоров'я». Наталя Забазнова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Дві операції, імпланти у хребцях та ортопедичні корсети. Юний миколаївець Максим потребує допомоги у боротьбі із рідкісною пухлиною. Скільки коштів потрібно назбирати на чергову операцію? Далі у сюжеті. Максиму Максимову 15. Ще півтора року тому хлопець грав з однолітками у волейбол та футбол і виборював призові місця на змаганнях. Нині ж юний спортсмен прикутий до візка. Сидів на уроці, як сказати, повернув шию, ну не в той бок, і замкнув, не міг довго її назад, щоб шевелити нормально. І постепенно потім почало чувствувати, що як від спини не йде онемення до лівої ноги. Я перестав чувствувати волос, корні волос на ноги, нога почала оніміти, кожа була як дерев'яна. Спочатку сільські лікарі діагностували защемлення нерву через швидкий розвиток дитячого організму. Але від прописаних препаратів Максиму стало гірше. Хлопець вже майже не відчував ногу. Пізніше миколаївські нейрохірурги діагностували рідкісну пухлину на хребті. Операцію з видалення робили терміново у Києві. Безсонні ночі, понад 5 літрів втраченої крові і нестримна віра у диво. Батько Максима Володимир досі згадує операцію сина. Два місяці, кожен раз нам говорили в лікарні, що через дві тижні ми розрішимо, щоб він вставав. Сидіти якби не можна після такої операції, а вставати можна. Проходить дві тижні, говорю, що будемо пробувати вставати, ні, не можна. Проходить, ще через тижню. В общем, так вони нас протягнули, що ми всі два місяці пролежали в Києві, не вставаючи. Так в лежачому положенні нас виписали, ми в лежачому положенні переїхали в Миколаїв. Після операції настало полегшення, але вже за місяць під час діагностики лікарі виявили, пухлину повністю не видалено і вона продовжує збільшуватись. Максима одразу оперують удруге, вже з більшим ризиком для життя. Звісно, було страшно. Нам ще й сказали побістріше поїхати, щоб не розвивалася опухоль, не роз'їдала позвоночник. Я і не падав духом. Страшно було те, що операція, це ж не кінець світу. І після другої операції пухлину повністю так і не видалили. Втретє братися за складного пацієнта в Києві не наважуються. Єдина надія Максима – лікування за кордоном. Батьки вже знайшли клініку. Для того, щоб хлопця прооперували у Туреччині, необхідно зібрати понад 17 тисяч доларів. Таких коштів у родини немає. Сам Максим та його рідні не втрачають надії та вірять у те, що він буде ходити.
Він добрий, умний, талановитий. Сюди поможе мені в домашніх уроках, там, в заданнях всяких. Ми раніше грали в футбол з друзями. Я завжди стояв на воротах, а Максим був нападаючим, і гравлями, бігали. Родина Максимових звертається до всіх небайдужих за допомогою та вдячна тим, хто вже їх підтримав. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Як поводитись на дорозі? Чи варто довіряти незнайомцям? Та чим небезпечні ігри з сірниками? Миколаївські рятувальні продовжують інформаційно-профілактичні бесіди з малечею. Цього разу влаштували для дітлахів лялькову виставу. Захід організував у Миколаївському обласному театрі «Ляльок». Перед початком вистави фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій нагадали малечі про необхідність дотримання правил безпечної поведінки у побуті. Електроуцюг. Як він працює? Як він шипить? Як він? Ладить. Також рятувальника в ігровій формі розповіли про причини виникнення пожеж та як їх уникнути. Пожар плохо, ми знаємо, топає. Я показую сініки, як водичка наша, так? Да? Ми хлопаємо, водичка хороша, тушить пожари. Для малечі підготували рухливі ігри та загадки. Закріпили отримані знання переглядом вистави «Варварині хитрощі». Вистава розповідає правила безпеки на дорозі, при виникненні пожежі та недовіри незнайомим людям. Наша служба нагадала дітям, яка небезпека чекає їх при користуванні електрогазових приладів, гра з сірниками. Побажали безпечного життя і приємного перегляду вистави. На завершення малюки отримали профілактичні листівки з номером Служби безпеки. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Благодійна виставка Олександри Березовенко відкрилась сьогодні в холі Миколаївської обласної ради. Куди підуть кошти від продажу картин, знає наша Євгенія Голубова. 2 роки праці та понад 15 технік і жанрів. Як результат – 38 картин. Пейзажі, портрети і карикатури. Всі роботи в залі належать нашій землячці Олександрі Березовенко. Художниця розповідає, лише 2 роки тому почала писати картини. Раніше ніколи не вчилась малювати. Та запевняє, це улюблена справа всього життя. НК-остіка. Сирені гладіуси. Цієї техніки 1500 років. Дуже складно в написанні, в виконанні. У мене теж не завжди виходить вона, але я роблю впевнені шаги в цьому напрямку. Я живу на Україні, я люблю Україну. І якщо нас називають укропами, да, то чому б не показати прекрасний, такий шикарний кольорований укроп на зависть всьому світу. Ось такий от у нас укроп є на Україні. У вас немає. Мета ініціаторів та організаторів благодійної акції – збір коштів для важкохворих дітей. 50% коштів, виручених від продажу кожної роботи, буде направлено на придбання ліків. Адже чужих дітей не буває, запевняють організатори. Цель сьогоднішньої виставки – 2 цілі. Це люди, навіть 3. Перша – це, мабуть, зустрітися всім людям, які мають добрі серця. Друга – це познайомитися з мистецтвом. І третє, саме головне у нас, це показати, що добро ще у нас на першому місці. Може бути, кому-то потрібно вот срочно якісь там документи, і вот у кого така критична ситуація. Я поставила спеціально занижені ціни. Я прекрасно знаю цінову політику, але мені хотілося, щоб як можна більше людей поучаствували в цій акції. Султан Мурат Каймаразов – поціновувач творчості художниці, тож сьогоднішній захід не зміг оминути. На любую картину, когда ты смотришь, ты видишь уникальный смысл. Хороший свет, цвета в этих картинах. И она это все подчеркивает, поэтому я здесь. До кінця першого дня із 38 картин 5 встигли придбати. Виставка ж триватиме від 21 до 28 листопада з 10 до 16 години в холі сесійної зали Миколаївської обласної ради. Після всі виручені кошти підуть на ліки онкохворим дітям. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І ми ставимо крапку цього вівторка, 21 листопада. Я бажаю вам гарного та теплого вечора і до побачення.